Росія на міжнародній арені втрачає репутацію. Проте Кремль і далі не відмовляється від амбітних та безглуздих планів контролювати Україну. У 2003 году Росії вже вперше едва не вдалося затащити Україну тоді в єдине економічне пространство. Попытка закончилась неудачей, но от своих целей она не отказалась. Апогеем этой политики и стали события второй половины прошлого года, когда было сделано все возможное для того, чтобы втянуть Украину в будущее в таможенный союз. Крім цього, навіть російські експерти обурені діями Кремля та зауважують, Росія прагне розколу України, натомість отримає власний занепад. Действительно, Россия пытается расколоть Украину, расколоть географически, политически и ментально. Но самое удивительное, что Украина фактически раскалывает Россию. Это замещение политических элит, которые сегодня поддерживаются украинцами, на политические элиты, которые будут финансироваться и поддерживаться Кремлем. Мне достеменно известно, что в Верховной Раде Украины этого скликания протягом наступних кількох тижнів буде сформовано депутатську групу, яку куруватиме безпосередньо головний політтехнолог Путіна Сурков. Україна зараз має сильні позиції, зауважують експерти. Росія ж навпаки їх втрачає. Тому Київ має всі шанси вийти з ситуації переможцем. Чимало ж сподівань політологи покладають на новообраного президента.